громадяни. Так, ми знову онлайн. Внутрішніх справ вимагає припинення цих дій. Витримування встановленого порядку. До винних буде вжити заходів. Тут ви бачите ті самі два водомета, їх намагалися підпалити, але нічого не виходить, вони досить добре захищені. А? Вони без слідів вогню. Ну, тому що їх просто вчасно гасили. Запах, хочу вам сказати, досить неприємний. Зараз ми... Дуже сподіваємося, що наші намети залишилися цілими, тому що наші намети стоять безпосередньо під Жовтневим палацом. Вони точно залишилися, ми сподіваємося, що вони залишаться цілими, щоб так. Ми їх винесли речі. Що як мінімум мій ноутбук там залишиться, тому що не хотілося б його втратити. Зараз ми підійдемо трошки ближче, змінимо ракурс. Сподіваємося, вдасться показати кращу картину. Оп, ні. Оп. Давай. Бачимо, тут школа багато гільз, пузів. Гільзи різного кольору. Дякую.